Віталік, зараз буде для тебе гра, називається вона «Зірковий бліц». 10 бліц питань, на які потрібно дуже швидко відповідати і не задумуючись. Готовий? Я вмію не думати. Ми це чуємо. Поїхали. «Зірковий бліц». «Зірковий бліц» на Люкс FM. Віталік, ну скажи швиденько, три своїх недоліка. І одразу треба говорити? Да, швидко. Запізнююся, по вечорами пухаю, і дуже часто не можу швидко заснути. Від того, що ти вечорами. Конечно, так. Як звали твою першу вчительку? Ганна Васильівна, ні, це була друга, перша Ріма Ізіславівна. Як ти називаєш свою кохану? Тобто ти теж єврей? Значить, Віталчик, як ти називаєш свою кохану, окрім імені? Ну, по-різному називаю. Манівня, можна сказати, хай буде так. Ну, да, головне, щоб вона тебе так не називала. Коли ти в останнє грав в карти на роздягання? Давно. Коли в останнє ти одягав жіночу сукню? Вчора, боже. Сьогодні зранку скинув себе, прийшов до вас в нормальному вигляді. Який фільм ти в останнє дивився вдома? Блін, забув, ну дуже крутий фільм. А! Вчора подивився фільм «Время». Нащо мене бити час, було? Час. Що її влупив? По попки. Скільки у тебе? Це ти вже зараз себе, Віталік, не треба. Віталік, скільки у тебе трійок в шкільному атестаті? Багато. Більше переважно, ніж п'ятірок. А що так довольно говориш? Тому що я горджуся цим. Це справжні оцінки. Я не... Не куплені. Не куплені. Хто тебе дратує, Віталік? Іноді. А що до мене подивишся зразу? Іноді наші політики. А, далі обирай. Віра Брежнєва чи Надя Грановська? Надя Грановська. Динні чи яблука? Яблука. Яблука чи Надя Грановська? Надя Грановська з її динями. Ну і опиши Славу Дьоміна трьома словами, що починається з полу. Полу? Полу. А ну давай. Боже ж, полу. Полу. Я мушу подумати. Полу... Пройшло дві години. Полу красавець. Так, молодець. Полу мужчина. Полу ведущий.